Святковий концерт до 50-річного ювілею дитячого навчального закладу «Теремок» зібрав у актовій залі садка вихователів, представників відділу освіти та міської влади. Історія дитячого садочка «Теремок» розпочалася у 1967 році. На сьогоднішній день тут працюють 70 робітників, які виховують та забезпечують комфортні умови перебування більш ніж 250 хлопчикам та дівчатам. Серед 12 груп в садочку діє дві логопедичні та одна інклюзивна. У нас є і вихователі, і помічники, і всі працівники, і медичні сестри, і комірник, і кухарі. Тобто у нас садочок, який може висловити так, що у нас не тільки багато дітей, співробітників, у нас в повному складі садочок працює. Плани на майбутнє приймати як найбільше гарних дітей, виховувати їх, навчати. Хочу висловити подяку і міському голові Хмельнику Валерію Яковичу, і Кушніру Валерію Григорьовичу за підтримку, за той внесок, який люди роблять для дошкільного навчального закладу, і висловити подяку батькам, які завжди підтримують, розуміються, роблять разом з працівниками таку добру справу, як виховання і навчання дітей. З нагоди 50-річчя представники міської влади та відділу освіти нагородили подяками міського голови та почесними грамотами вихователів садка за високу професійну майстерність, зразкове виконання своїх обов'язків та за досягнуті успіхи у справі навчання та виховання молодшого покоління. Від гостей у цей день пролунало багато щирих побажань. Дитячий садок дійсно змінився із приходом, переходом його на фінансування з міського бюджету, тобто в комунальну власність міста. Це було пару років назад. Значить, і хочу сказати, що колектив дійсно віддається своїй праці, дійсно любить ту роботу, яку він виконує. Вітаємо всіх співробітників, бажаємо їм наснаги, терпіння, довгих років життя і праці в даному закладі. Звісно, свято не було б таким яскравим без малечі, яка підготувала разом з вихователями танцювальні номери. На сьогоднішній день «Теремок» – це веселі діти, працьовиті робітники та вдячні батьки. У свої 50 років дитячий садок – це сім'я, в якій є свої сталі традиції та дружні стосунки.